Вікторія Писаренко – вимушена переселенка з України, з міста Ірпінь, що на Київщині. 24 лютого минулого року її життя, як і життя мільйонів інших українок, раптово змінилося. З моєї хати, можна сказати, практично почалась війна. В перший день війни моя дитина прокинулась від взривів, які були десь в 3 кілометрах від моєї домівки. Я мешкала між Ірпенем і Києвом. І саме там була висадка одного з десантів. Було дійсно страшно, коли почала працювати артилерія, і ми тиждень сиділи в підвалі. І потім без світла, без води, без тепла. Тому я вирішила їхати. У мене на колінах була ікона, дитину я в машині поклала на заднє сидіння, накрила її ковдрами, іграшки і поїхали. Їхали, куди очі дивляться, тому що навігатор не працював. На кордоні з Молдовою Вікторія стояла у черзі 12 годин. В автівці з нею була хвора дитина, тому жінка звернулася до поліції з проханням допомогти, щоб її пропустили швидше. Ось ці години я згадую з болем, з такою, я навіть не знаю, які слова можна підібрати, тому що і з великою вдячністю Молдові. Тому що жінки і вночі, і вдень годували дітей, і склянка теплого молока, вона дуже дорого коштує, тому що на холоді навіть та пюрешечка, картопелька, яку приносили просто жінки до кордону, годували незнайомців, велика шана цій землі. Потрапивши до Молдови, Вікторія почала шукати житло, обдзвонювати місцевих. Першою відгукнулася більчанка і погодилася прийняти на ночівлю жінку з дитиною. Відтоді Вікторія і оселилася в Бельцях. В Україні у жінки була успішна і різноманітна кар'єра. Власна школа макіяжу у столиці. 12 років на посаді головного редактора професійного журналу для візажистів. А її команда фахівців працювала на багатьох виставках і телевізійних шоу. Тож, опинившись у Бельцях, вона вирішила, не втрачаючи часу, повернутися до улюбленої б'юті-індустрії. Я зрозуміла, що мені також потрібно приносити якусь користь тій землі, яка мене прийняла, так скажімо. І спочатку я почала працювати в волонтерській організації, в НПО «Афіна», викладати для звичайних дівчаток макіяж для себе і мотиваційний курс Women Energy. Цей курс був 8-9 занять по годині-півтори. Було вже декілька випусків, ми розбирали базовий гардероб, там навчались робити мейк, трішечки психології, і дівчатка так вже по-іншому дивились на світ. Згодом Вікторія отримала грант на власну справу в Молдові і відкрила у Бельцях школу макіяжу. Винайняла приміщення, купила обладнання для майстер-класів і почала передавати свій досвід ученицям. Сьогодні ми будемо працювати зі світлом і тінню. Ось такий контурінг, він дуже зручно промальовує складочку, а внутрішню частину ока ми можемо пропрацювати сатиновою пудрою і трішки під бровочкою. Серед студенток Вікторії є як місцеві дівчата, так і біженки з України. До Вікторії я потрапила на курс, так як Вікторія працює волонтером в ком'юніті хаус, і там були для нас жінок зустрічі. І на одній такій зустрічі ми познайомились, і потім я дізналася, що в неї є курс. І завдяки цьому курсу я знаходжусь тут, отримала нову професію, яка мені дуже подобається. Робимо нас, жінок, ми і так гарні, а робимо ще гарнішими. В справі візажу я себе хотіла спробувати вже дуже давно. Це була якась мрія, яку я відкладала на останню полицю своїх мрій. І коли, я ж кажу, вже познайомилася з Вікторією, я вже була точно впевнена, що це шанс, великий шанс. І Вікторія мені дуже імпонує і як людина, і як спеціаліст. Я дуже вдячна їй і вдячна долі, що вона звела мене з нею.
Надихаюсь студентами, талановитими студентами, в яких горять очі, які розкриваються на очах, приходять, не знають, з якої сторони підійти до обличчя, що таке пензлик, що таке олівець, так? А потім там 3-4 місяці і вони вже самі стають професіоналами. І в них дуже добре виходить. І коли мої учні потім стають відомими майстрами, самі працюють на телебаченні, роблять красивими жінок, це таке натхнення, яке нікуди не дінеться. Деякі з випускниць вже знайшли роботу і працюють у б'юті-сфері Молдови. Вікторія тим часом продовжує волонтерську діяльність, а з випускницями тепер вже 5 курсів часто зустрічається для взаємної підтримки. Розмовляємо на жіночі теми і паралельно з цим робимо красиві макіяжі. Денні, вечірні, для червоної доріжки, смойки. Там пробуємо якісь новинки з професійних брендів. Вікторія не втрачає зв'язку з Україною, навіть продовжує дистанційно викладати дисципліну грим у Київській консерваторії. А ще вивчає румунську мову, аби краще розуміти тутешніх клієнток і, можливо, навіть поширити свою мережу шкіл макіяжу на Румунію, де на б'юті-послуги є великий попит. Мені хотілося б розвинути якісну б'юті-сферу в Молдові з великими виставочними проєктами. Також хотілося б, щоб Молдова була одним з центрів, куди приїздили би з Європи, а не молдавані їхали на заробітки в Європу. Так якось не дуже справедливо, тому що родюча земля, красива земля з талановитими людьми, з великими можливостями. І не хотілося б, щоб хтось кудись їхав. Навпаки, це сюди потрібно, щоб приїжджали.